У Кам'янському збільшиться ціна на проїзд трамваї. Відповідний проєкт рішення виконкому був опублікований на сайті міськради. Це тарифи на послуги трамваю, що надаються комунальним підприємствам Кам'янської міської ради. Перевезення пасажира за разовим квитком – 3 гривні 50 копійок. Перевезення багажу за разовим квитком – 3 гривні 50 копійок. Вартість місячного проїзного квитка – 168 гривень. Йдеться в новому проєкті рішення. Зараз разовий квиток в трамваї коштує 2 гривні.